Все спокійно, без паніки, виходимо на вулицю, спускаємося вниз. Потерпілих поки не виявлено. Людей потихеньку виводимо з будинку. Як самопочуття? Понятно, що загально не тошнить, шоковий стан, правильно? Тут не критичний поранений. Є критичний поранений в квартирі. Йдемо до зімлі. Все, йдемо. Давай, спускаєшся вниз, підбігаєш до швидкої, кажеш, треба жорсткі носілки і несеш бігом сюди, окей? Скажіть, давайте команди, як, куди, що, до чого будемо допомагати. Не перехиляємо головне. Обережно, обережно, дивимось під ноги. Плавненько, плавно. Аккуратно.